goes a little something like. You are a summer and after. Пости ми будемо за ось цією схемою, кому потрібно робити скріншот. Для виготовлення нашого пінгвінчика візьмемо бісер 4 кольорів. Отакий ніжний голубий, помаранчевий, 2 бісеринки чорного кольору та білий бісер. Жилку я візьму товщиною 0,20 мм. Жилки відрізаємо 15-20 см. На лівий кінець жилки надягаємо бісер в такій послідовності: голуба, помаранчева і 2 білі. В білу бісеринку проходимо. Стягуємо ось так на середину. Ось у нас має вийти ось такий хрестик. На лівий кінець жилки надягаємо 4 голубі бісерини. Стягуємо на середину ці 4 бісеринки і також лівою жилкою ось так проходимо в першу бісерину. Ось так. На правий кінець жилки набираємо 2 білі бісеринки і в другу білу проходимо лівим кінцем жилки. Затягуємо на середину. Розправляємо. На одну сторону жилки набираємо одну голубу бісерину, а на другу сторону одну білу і одну чорну. Де голуба бісерина, проходимо в чорну бісерину тою жилкою. І затягуємо. І в нас ось такий виходить хрестик. На ліву жилку набираємо 3 білі бісерини. Правим кінцем проходимо в третю бісерину. Затягуємо. На лівий кінець набираємо білу, голубу, оранжеву і голубу бісерину. Стягуємо на середину. І тим самим кінцем проходимо в першу бісерину, тобто в білу. Розправляємо. На правий кінець жилки набираємо білу і оранжеву бісерину. Лівим кінцем проходимо в оранжеву бісеринку. Лівою жилкою проходимо в білу бісерину минулого ряду. Так, як зображено на відео. На правий кінець набираємо 2 білі бісерини. Лівим кінцем проходимо в другу. Лівою жилкою проходимо в бісерину минулого ряду. На правий кінець набираємо 2 білі бісерини. Лівим кінцем проходимо в другу. Лівим кінцем проходимо в білу бісерину минулого ряду. Також на лівий кінець набираємо одну голубу і одну білу бісерину. Правим кінцем проходимо в білу бісеринку. На правий кінець набираємо помаранчеву, голубу і білу бісеринку. Проходимо лівим кінцем в білу. На правий кінець набираємо 4 голубі бісеринки, спускаємо на низ і тим самим кінцем правим проходимо в першу бісеринку. Лівим кінцем проходимо в білу бісеринку минулого ряду. Набираємо на будь-який кінець одну білу бісерину і проходимо в неї другим кінцем. Затягуємо.
Лівою бісериною проходимо в білу бісерину минулого ряду. На правий кінець набираємо одну голубу і одну чорну бісеринку. Іншим кінцем проходимо в чорну бісерину. Лівим кінцем проходимо в білу бісерину минулого ряду. На правий кінець набираємо дві білі бісеринки. Лівим кінцем проходимо в другу. Затягуємо. Ось такий пінгвінчик вийшов. Для міцності я ще пройду одне коло жилкою. Ось так. Проходимо в минулу білу бісеринку, в чорну бісерину. Ось так. Я затягнула і тепер відрізаємо зайве. Можна зробити ще одного такого і зшити разом. Як зшивати буде в наступному відео. Ось такий пінгвінчик у нас вийшов. Якщо тобі сподобалося пояснення, то постав вподобайку і поділися цим відео з друзями. Дякую за перегляд. Па-па!